Триває програма «Саба» на телеканалі АТР і говоримо про погоду. Принаймні сьогодні погода буде складною через активний циклон з Балкан. Про це говоримо з синоптиком Українського гідрометцентру Владиславом Біликом. Доброго ранку, пане Владиславу. У всіх областях надалі триматимуться морози від мінус 8 до мінус 14 градусів. Триватимуть снігопади та хуртовини. За даними Українського гідрометцентру, на Прикарпатті та решті території Західної України буде від мінус 10 до мінус 13 градусів. На півночі очікується мінус 9 і мінус 13 градусів. На сході мінус 5, мінус 10. На півдні мінус 5, мінус 8. А тим часом у Криму температура повітря може сягнути плюс 1, плюс 4 градуси. От, пане Владиславе, розкажіть, будь ласка, про особливості цього циклону з Балкан і чому ми всі в останні дні зими так сильно мерзнемо? Ну, сильно мерзнемо чому? Тому що перед цим, скажімо, до цього дня, вся територія України знаходилася в арктичному повітрі. Антициклон, центр якого десь над європейською територією Росії, він до нас приніс порцію холодного повітря арктичного. Того були такі низькі температури, що в північних областях на заході сягали 20, навіть 25 градусів морозу подекуди вночі. Того така, якби, була морозна погода. Зараз повітряна маса в нас буде змінюватися. От про цей циклон, що ви кажете, з Балкан, він з півдня до нас приходить. На півдні повітря дещо тепліше, навіть набагато тепліше, ніж арктичне повітря. І він несе якби зміну погодних умов, несприятливі погодні умови з циклонами зв'язані. Це ось, як ви казали, що найбільше буде потерпати це південні області, більша частина центральних, східні області, і поступово до кінця дня майже вся територія України буде під його впливом. Дещо менше він буде впливати на західні області. Там буде якийсь невеликий сніг, а в цілому будуть помірні сніги, навіть десь на півдні досить сильні сніги, які приведуть до негативних наслідків заметів, переметів доріг, дещо таке. От, власне кажучи, снігопади, хуртовини, якими ще природніми явищами позначиться цей циклон? На узбережжі морів будуть спостерігатися обледеніння, да? Тобто, особливо порта морські. Ми попереджуємо, що там на суднах буде відкладення льоду десь, на спорудах портових. Також, це ви про які області зараз говорите? Це в основному Азовське море. Дещо, узбережжя – це Одеський порт, Південний порт, там велике таке, прогнозуємо, буде обледеніння. А порти у Криму? Порти у Криму теж, вони там не сильно, чому температури денні, це, як ви казали, вже додатні значення будуть мати, тому льод утворюватись не буде, тільки якщо десь в нічні години, коли температура буде близькою нуля. Там, якщо і воно вночі буде відкладення, то вдень воно вже там розтане. А в основному попереджали, це от Маріупольський порт, що будуть такі явища. Ще з циклоном цим пов'язане таке явище, як налипання мокрого снігу, коли температура близько нуля, сніг дуже сильно налипає на гілля, на дроти електропередач, що може привести до їх руйнування. Він доволі важкий, не такий, як льод, але все одно негативний наслідок. Такі от небезпечні явища. А от у яких областях України буде найнебезпечніше? Де потрібно людям бути особливо пильними? Давайте от перерахуємо області. Це Миколаївська, Херсонська, і поступово цей циклон буде рухатися в північно-східному напрямку. Це буде Дніпропетровська область, Полтавська, Донецька, Харківська і під кінець дня, навіть вже там ближче до ночі, в нічні години, це Чернігівська, Сумська область. Будуть, якби, прогнозуємо, сильні снігопади, подекуди хуртовини. Що ви порадили водіям? Водіям я пораджу в таку погоду не їхати, перш за все. Розумію, що це неможливо, але якби хто має можливість залишити машину вдома, кому не треба так його сильно мати, краще її залишити вдома. Чому? Ускладнення руху, Нацполіція навіть на деяких шляхах обмежує рух автотранспорту. І краще якби утриматись, якщо, щоб не мати якихось зайвих проблем. Як це вплине на здоров'я? От якісь поради для того, на що звернути увагу людям? Ще тепліше одягатися, пити гарячий чай. З цим циклоном теж пораджу бути обережними на вулиці, чому слизько, десь температури, що випаде якийсь мокрий сніг, трошки підтане, потім може приморозити.
якогось травмування. Ще також бути обережним при сильному вітрі, який теж буде з цим циклоном пов'язаним, якось може так планувати свій маршрут, щоб не проходити під якимись деревами, да? Чи якщо проходити уважно, тому що, можливо, що коли гілля падає на людей, приносить травмування. В цілому таке рекомендації. А на здоров'я як впливає? Вже кожна людина, якби вона знає, як вона залежна. Деякі люди реагують дуже тяжко, скажімо так, на пониження тиску. Це зв'язано з циклоном. Певно, треба їм якось чи пігулками запастись, чи там вже міряти собі тиск. Дехто реагує на підвищення тиску, їм погано, а на пониження вони добре себе почувають. Це дуже індивідуально, я якби не фахівець в цій галузі. Тобто, принаймні, люди, які страждають підвищеним або пониженим тиском, мають звернути увагу у ці дні особливо на своє здоров'я. Бути обережними, якось берегти себе. Принаймні, я хотіла б ще зачепити тему, як змінюється температурний режим протягом останніх років. Щоб ви зазначили, які саме зміни ви можете озвучити? Дуже цікава тема, про неї якби фахівці часто говорять, що це йде про потепління клімату. В цілому, моя думка, що десь дійсно це є, це навіть в цьому тисячолітті ми бачимо, що зими за цих 18 років трошки тепліше стають. В моєму дитинстві зима без снігу, це якби не міг собі уявити. Зараз доволі часто буває, що сніг якби рідке явище для зимових місяців. Особливо цю зиму ми відчували, який був теплий і грудень, і січень був. Але в цілому, скажімо так, і раніше були періоди, коли були досить теплі зими, тільки вони були не такі тривалі. Зараз ці періоди більш тривалі. Таким чином якби змінюється клімат, людина впливає на клімат, про це всі вчені попереджають, якось намагаються враховувати це для того, щоб не було якихось глобальних змін. От, пане Владиславе, у нас прийнято звертати увагу ще на народні прикмети. І я б хотіла вас запитати, у більшості випадків вони не працюють і вже не справджуються. Власне кажучи, чому? Дуже таке цікаве питання. Якось знаю, що навіть в гідрометеоцентрі намагалися порівняти якісь значення. Чому вони не справджуються? Я вважаю, що дійсно люди щось спостерігали за погодою з давніх домен, намагалися якісь взаємозв'язки знайти, але змінюється і клімат, і погода, тому старі народні прикмети якби вже тепер не дуже актуальні. І я особисто відносився дуже скептично до цього, тому що я працюю в цій галузі, і я знаю, як можна по-іншому, якось без народних прикмет спрогнозувати, яка погода буде, що нам чекати, скажімо так. Пане Владиславе, от ми стоїмо вже на порозі весни, два дні до весни, а зима вирішила показати, власне, свій зимовий характер. От, будь ласка, принаймні прогноз на кілька днів, коли вже потеплішає? Можу зробити прогноз на декілька днів, на першу декаду, так скажемо, березня, що ці морози поступово будуть спадати. Ще вже сьогодні трошки ми не так будемо потерпати від морозу за рахунок того, що циклон цей впливає, трошки змінюється повітряна маса. На півдні, на сході країни це буде досить відчутно, що там температури підвищаться на 5-7 градусів в середньому. Решта території суттєвих змін не буде, це 2-3 градуси такі от зміни. І до кінця лютого в цілому буде так, що, як ви говорили, нічні температури на заході, на півночі будуть сягати там до мінус 20, денні температури в межах 10-15 градусів більша територія. І поступово в березні, ще перша декада березня доволі прохолодна, це територія України в цілому буде десь в межах мінус 2, мінус 7 градусів. Денні температури, нічні температури 10-15 де-не-де, крім півдня і сходу. Там всі ці дні будуть теплі температури, денні близько нуля, а нічні в межах 0-5 градусів. Тому якби не порадую, що з 1 березням прийде до нас весна, все почне танути. Трошки запізниться. Трошки запізнюється. Так. Добре, бажаємо вам берегти себе і своє здоров'я, особливо і бути пильними, особливо у ці прохолодні дні. Дякую вам, пане Владиславе. Експерт Українського гідрометцентру був разом з нами. Залишайтеся з телеканалом АТР. Далі ще багато цікавих новин. Вам бажаємо гарного дня і гарячого чаю. Бережіть себе в холодні дні. До побачення.